Доброго дня, риболови. Потрапив мені до рук перевірний часом ехолот Lowrance Elite 5 HDI. Модель випускається з 2013 року і зарекомендувала себе лише з найкращих сторін. По моїх особистих оцінках, це один із найнадійніших ехолотів на ринку. В коробці є саме холод, датчик, кабель з'явлення, інструкція і фурнітура для кріплення датчика і підставка під сам холод. Ехолот оснащений кольоровим 16-бітним 5-дюймовим екраном з розширенням 480x480 пікселів, що дозволяє максимально детально відображати інформацію. Управління здійснюється кнопками на передній панелі. Також одразу доступен слот для карти пам'яті, який можна використовувати для запису інформації та використання карт для навігації. Свою назву ехолот HDI отримав від датчика, дослівно гібрид Dual Imaging. Датчик суміщає в собі сканер дна з частотами 455-800 кГц і звичайний сонар з частотами 83-200 кГц. В режимі сканування дна максимальна глибина до 91 метра, в звичайному режимі до 305 метрів. Ехолот має надзвичайно багато налаштувань і можливостей. Пройдемося по основних. Кнопка вибору сторінки. Як бачите, можна суміщати інформацію на екрані в зручному вигляді. Можна обрати як окремо звичайний сонар, чи зображення дна. Або виведення карти. Так і комбінувати у усіх різних можливостях цю інформацію. Оберемо режим симуляції. Розглянемо роботу ехолота. Можна сумістити карту для визначення місця знаходження, звичайний сонар і DI. Це максимальна кількість інформації, яку можна вивести одночасно. Як бачимо, звичайний сонар нам показує лише те, що знаходиться в товщі води, а реалістичне відображення дна дозволяє більш детально розгледіти те, що знаходиться на самому дні.
Тобто, якщо там буде затоплена чи якась гілка, чи ще щось, на звичайному сценарії ми побачимо лише горбик маленький в режимі, ну от якось, а в режимі реалістичного відображення дна можна розгледіти навіть окремі гілки дерева. Так, перейдемо на налаштування звичайного сонара. Можна обрати частоту 283 або комбінування цих частот. Також доволі цікава функція обозначення риби або Fish ID. Вона дозволяє перетворювати дуги риб. Тобто ехолот бачить рибу як дугу. Він сам буде інтерпретувати ці дуги як рибки і зображати їх різними величинами в залежності від розміру риби. Ось бачимо, промайнула рибка на глибині 7 метрів, маленький значок. Варто зауважити, що в режимі реального відображення дна, реалістичного відображення дна, функція Fish ID не буде працювати. Тобто ми рибу будемо бачити тільки як точки. Тому і зручно комбінувати інформацію. Тут ми бачимо, де знаходиться риба, тут як вона реально виглядає у воді. Ехолот підтримує ліцензійні карти Navionics, а також карти у форматі AT5. Використання карт дозволяє краще орієнтуватися на місцевості. Зараз я вам продемонструю. Ось у мене є карточка з картами України в форматі AT5. Вставляємо. Ехолот підвантажив інформацію. Перейдемо в режим карти, щоб було краще видно. От беремо першу доступну водойму. І от вже можна орієнтуватися. Якщо використовувати ліцензійні карти від Navionics, то можна рибалити на річці Дніпро, Чорному та Азовському морі з більш детальними картами. Там вказані і глибини, і місце розташування різних цікавих місць, все, що потрібно для якісної навігації. Розповісти про всі налаштування цього ехолота картплотера просто немає можливості. Їх тут настільки багато, що навіть власники, які користуються вже ними досить тривалий час, не можуть запам'ятати всіх особливостей. Тому після покупки одразу читайте інструкцію та досліджуйте ехолот. Це дозволить налаштувати його відповідно до своїх побажань і отримати максимальне задоволення. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей!